Вітаю вас, друзі! Зрадник чеченського народу і воєнний злочинець Рамзан Кадиров зробив одну дуже важливу заяву. Він чомусь вирішив поговорити про незалежність Ічкерії та запитав у європейських політиків, де ті були 8 літ. У мене питання, де ви були, коли ми воювали за Ічкерію дома? З глузду з'їхав, чи що? Заяви Кадирова щодо питання незалежності Ічкерії – це дуже і дуже цікаво. Але разом із тим, один депутат Госдуми Росії усе ніяк не може зрозуміти, чому ж це росіяни або наступають від'ємно, або наступають дуже повільно. А чому ми так медленно йдемо? Ну ми що, не в Києві ти ж? Вообще, ну там давно пора б уж там бути. Не розуміє, чому ж це російська армія досі не узяла Київ, той самий депутат, який колись збирався дійти до Польщі. Анютюшка, ну ладно, все нормально, буде мир. Не буде його, поки наші війська не будуть на границі з Польщею. Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, друзі, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І про усе це ми сьогодні із вами і поговоримо. Рамзан Кадиров раптово записав відеозвернення, у якому став обговорювати питання незалежності Ічкерії. І одразу посипав звинуваченнями у бік європейських держав, у тому числі у бік України, через те, що ці держави недостатньо або взагалі не допомагали чеченцям воювати проти Росії. Когда ми до отстаивали интерес независимости. Почему он, европейские государства, он, в том числе и Украина, он, не поддержала нас? Кадиров разом зі своїм батьком виступав раніше, колись давно, за незалежність Ічкерії. Навіть кажуть, що Кадиров говорив про те, що свого першого росіянина він вбив, коли йому було 16 років. Потім Кадиров, обидва Кадирови, зрадили свій народ, пішли служити російським окупантам, і зараз Кадиров молодший сміється взагалі із питання незалежності Ічкерії. І сьогодні друга вирішили дома підтримати дома. Не существуюче государство дома. Він каже, що він був у армії Ічкерії, що він воював, що він боровся, але у тому, що він та його батько зрадили Ічкерію, винні, виявляються, європейські країни. Я був дома, ярим ічкерійцем дома, і нам не давали строїти своє государство, іменно ви. Саме так, це ж кляті європейці змусили Кадирових зрадити чеченців. А ще це, напевно, європейці ось отак розбомбили Грозний. І зараз Кадиров каже, що в принципі можна було би говорити навіть про питання незалежності Ічкерії, але не вистачає грошей, треба бабло від Путіна. І сьогодні, як би ми не хотіли, віддільне государство, як ми ніяк не можемо существувати, тому що 1,5 мільйона населення кормить, це не потягнуть. Ось оця заява клоуна Кадирова не свідчить про те, що він от просто сьогодні готовий підіймати питання незалежності Ічкерії. Але те, що він про це говорить публічно, взагалі припускає ось отаке обговорення, це дуже і дуже цікаво. Зараз Кадиров буде служити Путіну і далі, але так не триватиме вічно, тому що, по-перше, Путін рано чи пізно подохне, а по-друге, тому що на Росії можуть початись і дуже цікаві інші події. Либо в стране произойде попытка военного переворота, буде розкол і якісь трагічні і страшні події внутрі країни. Зважаючи на те, що у Кадирова є своя приватна армія, зважаючи на те, що приватні армії на Росії є не тільки у нього, усе буде виглядати дуже і дуже цікаво для Росії у майбутньому після поразки у російсько-українській війні. А тепер давайте іще скажу декілька слів про російського депутата Госдуми Журавльова, який іще до повномасштабного вторгнення особисто їхав воювати проти України. Я призываю всіх вас почати формування списків добровольців, які поїдуть на Донбас. Я в цьому списку перший. Чи то він був першим із кінця, чи то він воював так само, як і Рогозін, але факт лишається фактом. Замість фронту депутат Журавльов доїхав лише до студії Федерального російського телебачення, у якій він скаржиться на те, що у російської армії проблеми із наступами. А ми йдемо от таким от образом. Ти кажеш, поки ми дійдемо от туди, ми стащимося. Ні-ні-ні,
Ми стащимось гораздо раніше, якщо ми так будемо йти. У той час, як росіяни завалюють позиції наших захисників своїми трупами, у той час, як Соловйов видає це за дуже великі перемоги, усе частіше можна почути критику такої тактики росіян, тактики, яка узята і ще запозичена із часів Другої світової війни, і ниття про те, що закінчуються солдати чомусь. Заняття окраїн каких-то там сараев, это не является прорывом фронта. Это очень сильно истощает ресурс нашей армии, это сильно истощает ресурс нашего государства. Депутат Журавльов навіть публічно на федеральному телебаченні почав нити через великі втрати. Потому что мы берем жертвами достаточно серьезными и средств затрачиваем достаточно серьезно на взятие небольших населенных пунктов. Ми будемо біться і істощатися будемо. Його почав у студії заспокоювати інший росіянин, який сказав, що ну так, втрати є, але вони настільки маленькі, що їх практично нема. А ми потерти при цьому зовсім да, нічого? Типу, не нічого. Ну, якщо вірити... Я не знаю, только смотри, как ты сразу закашлял. Человек своих боевых товарищей потерял. Если верить среднему, да, вот средним оценкам, то потери мы несем 1-8. Але навіть і така оцінка не заспокоїла присутніх у студії. Ну, ти розумієш, що якщо ми говоримо о том, що вони гинуть десятками тисяч, то 1-8 это тоже... Это вообще, во-первых, да. Это десятки тисяч да. Тоже так, на всякий да. Случай, если посчитать. У мене для них дуже погані новини. Ну, для них погані, а для нас дуже хороші, прекрасні, тому що це не десятки тисяч російських втрат, а понад 127 тисяч офіційно за статистикою Генерального штабу Збройних сил України, а у реальності, я думаю, цифри набагато вищі. Вау! Хоча, звісно, друзі, втрати є і з нашого боку, на жаль, але ми захищаємо свою країну, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свої домівки, а вони окупанти, які прийшли на нашу землю. Тому нехай дохнуть у якомога більшій кількості. І заради цього ми із вами маємо допомагати Збройним силам України. І ось російські загарбники думають, що ж їм робити? Україну перемогти не вдалося, узяти Київ не вдалося. Може час застосувати ядерну зброю? У нас нет возможности выиграть войну против НАТО, не имея угрозы ядерного оружия. Із цим є деякі проблеми. Радіоактивне забруднення пошириться щонайменше також і на територію Росії, так званої Росії. Слегка радіоактивна Україна – це неізбежно ще і слегка радіоактивна Курська, Білгородська і ваша родна Воронежська область. Та є і ще один дуже важливий аспект. Якщо Росія спробує застосувати будь-яку ядерну зброю, вона одразу отримає серйозну відповідь від наших союзників. Росіяни про це вже були неодноразово попереджені. Вони це розуміють і усвідомлюють, що це завершиться остаточною і дуже швидкою поразкою Росії. Хоча поразка на Росію чекає і так, і так. Якщо ми от ударимо от так, як ти говориш, це буде нашим пораженням. Зрештою, ось оця дискусія перетворилася на типове російське шоу. Усі просто кричали, верещали і не чули одне одного. Ти знаєш, скільки чоловік у нас погибло? Але до одного спільного висновку вони усе ж таки дійшли. Так звана спецоперація йде 100% за планом, просто це вже план не російський. Невольно, но мы пока находимся все-таки больше в рамках их сценария, чем Україна знаходиться в рамках нашого. І так буде до тих пор, поки ми теж не почнемо мислити стратегічно. І зараз єдине, що залишається росіянам, це готувати своє мобілізоване м'ясо, гарматне до нового наступу, а також росіян лякати сатаністами. І ці кадри з Конгресу США журналісти назвали «благословення Люцифера». Вашингтонські відьми в екстазі від ручного бісенка. Щоби гарматне м'ясо йшло більш активно до окупаційної армії, і ще один дуже важливий експерт на російському телебаченні каже, що у Росії все буде хорошо. Сидік Афган утверждає, що все вже просчитав наперед, і сьогодні він готов всім представити результати своїх вичислень. Росія, буде хорошо, мене слухайте. І росіяни усього цього наслухаються, надивляться, а потім виходять на вулиці та волають. А війна йде! Війна! Війна за Росію! Матушко!
Та якщо без жартів, друзі, то ситуація насправді серйозна. Росіяни, як я вже казав неодноразово, і як казали вже і вищі посадові особи, і розвідка, готуються до великої наступальної операції. Збройні сили України також готуються. Попереду дуже-дуже важкі часи, доленосні часи, від яких залежить наша із вами доля. Тому зараз ми усі маємо об'єднуватись, працювати на перемогу та допомагати Збройним силам України. Тому що саме від Збройних сил України залежить як існування України, так і існування тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація. Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.